Добрий день, любі друзі! Мене звати Олександр Охріменко. На цьому уроці ми продовжимо вивчати новаторські явища в мистецтві. У другій частині теми ми дослідимо, як начебто звичайна картина чи скульптура може бути зроблена з незвичних матеріалів, для чого митці можуть використовувати в своїх роботах техніку, проєкції чи навіть власне тіло. Невже це допоможе краще передати ідею, ніж звичайні фарби з пензлями? Розберемося з усім разом. У 2019 році мистецький світ сколихнула робота Мауріціо Кателана з назвою «Комік». Митець на виставці приклеїв банан скотчем до стіни, назвавши це витвором мистецтва. Хвилю обговорення підхопили всі. Невже причіплений банан на стіні у моїй вітальні буде мистецтвом? Таку форму сучасного мистецтва, у якій композиція складається з ряду готових предметів та елементів, називають інсталяцією. Художник Мауріціо Кателан відомий своїми жартами та мистецькими провокаціями. І він не один такий. Дослідимо інсталяцію Вольфганга Ляйба. Перед нами 5 вершин. Тільки, будь ласка, не дмухайте, інакше зруйнуєте увесь витвір. Це невеличкі вершини, висотою у 7 см. Вони викладені з пилку ліщини. Горами вони можуть здаватися хіба мурахам. Митець завжди працює з таким матеріалом, який легко нищиться. В інших його роботах використовується віск, молоко, рис тощо. Тобто продукти харчування, які ж до того псуються. Це спонукає нас прослідкувати, що твір мистецтва зазнає змін та нерідко перетворюється наслідок різних подразників. В Франції відвідувачі музею будуть бачити ідеальні вершини. Але вже за пару годин цей пилок буде розпорошений по всій виставковій залі. До того ж, щоб побачити ці вершини, нам потрібно пильно придивитися, ретельно сфокусуватися, аби здогадатися, із чого вони зроблені. Інший митець. Майкл Крейг Мартін своєю інсталяцією нас пантеличить. Його робота – це склянка з водою, яка стоїть на скляній полиці. Але її назва – дуб. Крейг Мартін навіть написав для глядачів розлогу анотацію у вигляді діалогу, де переконує нас, що це саме дуб, а не склянка води. Чи вірити нам цьому митцю? Але ідея твору є дуже цікавою та важливою, адже в сучасному мистецтві нерідко саме підпис до твору мистецтва надає їй сенс. І автор може визначити, що саме він пропонує як мистецький твір. А ми вже можемо погоджуватися чи не погоджуватись з ним. Ще одна цікавинка – річ може сприйматися абсолютно по-різному в залежності від того, де вона розташована – у галереї чи музеї, чи у нас вдома. У сучасному мистецькому творі треба придивлятися пильніше, скрупульозніше, задумуватися. Знаючи більше про інсталяції, можемо поміркувати, що роботою комік хотів сказати Мауріціо Кателан. По-перше, він ставить під сумнів наше розуміння того, що таке мистецтво, а що – ні. Витвір мистецтва – робить митець та виставляє у галереї. Цей твір має назву та пояснення. А також на нього приходять подивитися відвідувачі та обговорюють згодом. Твір мистецтва приносить нові ідеї та дискусії. Офіційним документом від автора на право виставляти роботу володіють лише 4 музеї. Тобто тільки банан у стінах цих організацій буде твором Мауріціо Кателана з назвою «Комік». Там визначено, який має бути банан за розміром, та яка стрічка має його кріпити. Як на вашу думку, чи є підстави вважати твір Мауріціо Кателана «Комік» твором мистецтва? Друзі, зараз на екрані з'явиться питання. Будь ласка, оберіть варіант відповіді, який, на вашу думку, є правильним, та натисніть на нього. Роботу «Комік» Мауріціо Кателана можна вважати твором мистецтва, оскільки а. цей твір обговорюють мистецькі критики і суспільство. Б.
Твір створений вже відомим митцем. В. Він має назву та документи. Г. Все перераховано вище. Правильна відповідь – Г. Твір комік створений у 2019 році вже відомим митцем Мауріціо Кателано. Він дав йому назву та визначив певні риси цього твору, закріпивши все це у документі. Його обговорюють мистецтвознавці, критики та загалом значна кількість людей. Це все разом дає підстави вважати роботу Мауріціо Кателано твором мистецтва. Експерименти сучасних скульпторів можуть розсмішити, як Мауріціо Кателано, а можуть налякати чи здивувати. Дам'єн Хьорст виставив велетенську акулу в акваріумі. Чи жива ця акула? Чи витримає акваріум, щоб не зашкодити відвідувачам та самій акулі? Чи страшно дивитися її в очі? Загалом багато питань від цієї велетенської інсталяції. І він не назвав її акула. Там довга і складна назва. Фізична неможливість смерті в свідомості живої істоти. Чи знає акула, що вона мертва? Чи знаємо ми, що ми живі? Використання мертвих тварин дуже шокує. Таким приголомшливим може бути і життя навколо. Мистецтво лише підкреслює це. Не потрібно сприймати все буквально. Ось ще один приклад. Англійські митці Тім Нобл і Сью Вебстер використали 88 опудал, що їм дісталися від родичів, які любили полювання. Тобто митці не вбивали тварин заради мистецтва. Вони створили мистецтво із речей, які знайшли вдома, щоб нас запитати, як ми ставимося до тварин. Направивши світло під певним кутом, тіні ззаду відбивають силует чоловіка-жінки. Це ніби Адам і Єва у райському саду і тварини, яким вони дали назву. Чи дійсно люди досконаліші за тварин і є господарями природи? Роздивіться потім цю інсталяцію детальніше. Вона шокує нас, подібно до робіт Хьорста, але водночас і примушує замислитись над діями людей та їх правомірністю. Створити візуальний образ на плоскій поверхні – це завдання не з простих. І різні митці розв'язували цю задачу по-різному. Наприклад, Джексона Поллока не влаштовував спосіб нанесення фарб на полотно. Тому він їх просто лив невеличкою цівочкою зі щітки. Така техніка отримала назву «дріпінг» від англійського слова «лити». Подивимося на його твір номер 3. Так, автор просто нумерував свої полотна, але тут додав уточнення – тигр. Розмір полотна майже 1,5 метра. Поллок поклав його на підлогу, а потім просто наливав фарбу різних кольорів. То який тут колір головний? Де ж той тигр? А тигра там важко розгледіти у прямому сенсі. Проте з чим у вас асоціюється тигр? Цей звір пруткий, має сильні кігті на лапах та гострі зуби. Він крадеться нечутно. Десь у зарослях цих ліній фарб. Ось-ось вискочить. Ми перечуваємо напад. Відсутність тигра перед нашими очима збільшує нашу тривогу. Іншим прикладом новаторських явищ у мистецтві є роботи Чака Клоуза. Він замість пензлика використовує власний відбиток пальця, щоб створити портрети. На цій картині зображено чоловіка на ім'я Лукас. І поруч є збільшений фрагмент роботи, щоб ви змогли розгледіти, яким чином вона зроблена. Відбиток пальця – це те, за чим ми можемо ідентифікувати людину, бо ці відбитки є унікальними у кожного. Але загалом ми сприймаємо увесь портрет. Новими формами мистецтва є відеоарт та цифрове мистецтво. У таких творах мистецтва використовуються цифрові, віртуальні, мультимедійні технології, комп'ютерна анімація. До цього напрямку належать відеоігри, робототехніка, 3D-друк, інтернет та інші. Дослідимо роботу швейцарської мисткині Піпілоті Ріст. Робота «Сьорбни мій океан», побудована як підводна подорож. Прозора вода, гра світла, водяні рифи. А потім з'являються побутові предмети. Ми бачимо жінку, з якою пливемо. Вона поступово втрачає сили. Що ж позбавляє її наснаги пливти далі і вигрібати у цьому вирі?
Побут поступово забирає її сили. Там плаває все домашнє господарство, яким займається жінка. Відома мисткиня із Сербії Маріна Абрамович розвиває напрямок перформансу. Це така форма сучасного мистецтва, де головними є дії автора, за якими глядачі спостерігають у режимі реального часу. У роботі «Енергія спокою» вона тримала лук, а її творчий помічник, німецький художник Улай, вклав до лука стрілу та тримав натягнуту тятиву. Ця напружена сцена тривала понад 4 хвилини. Все трималося на довірі. Один рух когось із пари міг завершитися смертельно. Вони також за допомогою мікрофонів транслювали звуки дихання та свого серця, як воно прискорено б'ється. Через 30 років Марина влаштувала інший перформанс. Вона сиділа мовчки за столом перед незнайомцями, дивлячись їм в очі, розглядаючи їхні обличчя. Це твір названий «Митець присутній». У певний момент перед нею сів Улай, і вона почала плакати, адже побачила колишнього коханого, з яким розсталася колись також під час перформансу закохані на великій китайській стіні. З розвитком технологій ми навіть отримали можливість знімати власні цифрові роботи, відео на смартфон та розміщувати у спеціальних соціальних мережах. Але чи кожен з нас митець? Таким чином, митці та мисткині піднімають важливі питання у своїх роботах. Щоб сучасна людина зупинилася, звернула увагу на певну проблему та задумалась, потрібно докласти багато зусиль. Тому діячі мистецтва часто користуються дуже нестандартними засобами. Вони можуть приклеїти банан, заточити акулу в акваріум, чи просто нерухомо виставити себе як твір мистецтва. Все, щоб нас здивувати, щоб ми запитали у себе, а навіщо це робити? Та знайшли власну відповідь на це питання. Ми сьогодні дослідили кілька новаторських явищ у мистецтві. Разом з Маурицьо Каталаном, Дам'єном Хьорстом, Тімом Ноблем та Сью Вебстер зрозуміли, що інсталяції – це цікаві експерименти з матеріалами, які іноді наштовхують на думку, що це важко віднести до мистецтва. З Джексоном Поллоком та Чаком Клоузом спостерігали, що картини можуть бути створені як вільним литтям фарби, так і точним нанесенням відбитків пальців майстра. Співпілоті Ріст занурилися під воду, щоб поговорити про відеоарт. Хоча цього напрямку дуже багато в нашому житті. Відкрийте YouTube чи TikTok. А з Марією Абрамович ловили миті перформансу. Це лише кілька напрямків. Їх набагато більше і виникають все нові та нові, разом зі зміною нашого життя. Тому дослідження новаторських явищ в мистецтві не припиняється на цьому уроці. Ваші відвідування музеїв чи галерей принесуть багато власних відкриттів. До нових зустрічей!